організацію цієї дискусії Олексій Погорєв з його колегами. Я не знав, що ця подія буде 19 червня. Незважаючи на те, що я не знав, 28 лютого, здається, на першій нараді в міністерстві 27-го, значить, тоді 1 березня. Міністерство, яке формували три пріоритети. Першим пріоритетом, нульовим насправді пріоритетом було залучення ресурсів України, короткотермінове. Вибачте за короткий термін, але ви знаєте, в якому стані була казна. Другий пріоритет було чистий новий закон про державні закупівлі. Він є прийнятий, він є. Тепер наша задача захистити, що він був чистий і далі. Третій пріоритет був дерегуляція. І останній, хоча, напевно, по важливості, але найважливіший, був людський капітал. Власне кажучи, я бачу навіть в залі тут скепсис з цього приводу, я наслухався багато цього скепсису, зокрема те, що нам всі прогнозували 3 місяці, тепер нам знову далі прогнозують, ще 3 місяці, можливо. Ось, а це, ви праві, дасть результат через 5-7 років, як мінімум. Я думаю, що основний ефект буде трошки пізніше. Тим не менше, якщо цього не робити зараз, то ефекту не буде навіть через 5, 7, чи 10, чи 20 років. Так що я думаю, що ми займаємося дуже правильною річчю, дуже стратегічною річчю. І в цьому кажучи, вже, напевно, є якийсь і стратегічний підхід суспільства, трошки, можливо, стратегічний підхід уряду, стратегічний підхід школи і тих бізнесу також. Я думаю, що саме таким трикутником треба буде вирішувати, чотирикутником, якщо вбивати освіту, вирішувати ці проблеми, тому що справді давайте освіту виведемо в об'єкт. Я погоджуюсь, що це не тільки бізнес, це повинен це вирішувати. Але в мене я просто, знаючи, в мене друг міністр фінансів, він деколи розказує стан рахунку. Ось, нас не вистачить ресурсів держави витягнути великі інвестиції, які повинні бути лише держава. Власне кажучи, ніде там зараз такого немає і не треба зараз такого, тому що дуже добре, що відгуглили Вікіпедія, тому що по суті, це і не тільки бізнес, і не тільки держава, а суспільство, люди повинні займатися самоосвітою, повинні займатися весь час і т.д. Я думаю, що в своєму останньому такому завершальному слові я хотів би насправді поєднати, що мені часто зараз приходиться робити, наше мислення. Ми під час третього нашого президента з моїм другом жартували, що мислення над бджолами і під бджолами. Дискусія, яка в нас була протягом останньої години, вона очевидно була над бджолами. І це корисна, позитивна дискусія. Я радий, що вона в нас була. Я радий, що я вискочив на півтора години з тих питань, які в нас є під бджолами там постійно. Бо там, якщо займатися тільки цими питаннями, не можна просто здуріти. Ось, часто треба втікати, тільки єдине, що я попрошу вас, там деякі друзі керівників Київської школи економіки потім критикують мене, що я забагато зустрічаюся і багато їжджу і замало провожу нарад і зустрічей, і підписую документи. Давайте це назвати нарадою, добре? Тобто мені скажуть нарадою, якщо мені тоді буде легше, добре? Він більшість не слухав так, як воно повинно бути, але це добре. Ось, як нам зв'язати ці дві речі? Тому що давайте я ще трохи спущуся, а потім піднімуся на завершення. Які у нас є інструменти? Я, вірніше, абсолютно погоджуюся з тим, що один з інструментів підвищення людського капіталу є підвищення ефективності функціонування держави. І тому, пане Ігоре, там, зокрема на ваші ідеї, з якими я також погоджуюся, я думаю, вірніше, дивлячись на і маючи змогу працювати з ефективними урядами в минулому, що зразу відрізняє ефективні уряди? Цілі. І я, дивлячись в українському уряді, як тільки ми ставимо перед собою якусь ціль, відбуваються чудеса, ми рухаємося, ми щось робимо. Наприклад, уряд хоче, прем'єр-міністр хоче, зараз президент хоче, щоб був безвізовий режим з Європою. Ми рухаємося, тобто ми там приймаємо закони, тобто ми там тиснемо, Верховна Рада, коаліція, там, фракції, вони голосують. Як тільки ми додаємо якийсь елемент цілей, стається неймовірне. Тобто люди рухаються, і ми самі, якщо ми самі собі ставимо цілі, організації ставлять собі цілі. Так? Давайте продовжимо цю роботу. Давайте подумаємо, як вивести оці речі, про які ви говорили, в цілі. Добре? Як це зробити по різних міністерствах? Ви згадали МОЗ, давайте працювати з МОЗом, давайте працювати з іншими. Міністерство освіти, шкода, що немає першого заступника, вона мало побудує.
Ну, ми з нею працюємо в іншій робочій групі по людському капіталу, яку ми створили в Міністерстві економічного розвитку, очевидно, під цей пріоритет. Так що ця робота робиться. Єдине, трошки, нам не вистачає тут цілей. Нам потрібно сказати, що можемо робити там, через там, довготермінові перспективи, 5-7 років, наприклад, але що може і повинно бути зроблено за 6 місяців. І я бачу деякі такі речі, тому що я, ну, чесно зараз підписую там велику кількість документів, тому що ми зараз, на жаль, забюрократизували систему так, що підпис першого заступника тепер більше не приймається. Іншими органами приймається тільки підпис міністра. Ну, я за 4-5 годин в день підписую. Ось, і на одному документі я поставив 20 чи 25 підписів, це державне замовлення на освіту. Державне замовлення, це реальний практичний інструмент під джоб. Тобто цю нашу дискусію, яка є тут, як там оці великі ідеї, я трошки зараз не маю хороших ідей по здоров'ю, ось, але, ну, будучи сам частково тут залучений на освіту, я бачу більш-менш державне замовлення по освіті, один інструмент. Другий інструмент, там, трошки не вистачає, на жаль, представника міністерства відповідного, там є програми, там є методичні вказівки, там є інші речі, про які ви говорите, що знань чи інформація є, а навичок не вистачає. Там є вплив, там є вплив. Тобто і бізнес може вплинути, і суспільство може вплинути, і люди самі можуть підівчитися на робочих місцях в тому числі. Але є інструменти держави, які абсолютно потрібно мобілізовувати і потрібно використовувати. Це під чого? Давайте повернемося тепер наверх і, можливо, цим закінчимо. Є цікаве дослідження, є багато цікавих досліджень. Можна буде це останнє дивився Gallup, що відрізняє хорошого підприємця, наприклад. Ну, бо це важливо, тому що якщо ми хочемо, щоб в країні економіка розвивалася, ми зараз говоримо малий і середній бізнес, зокрема, це один з потужних виробників, які мали би бути, дерегуляції мало. Тобто ми будемо старатися все зробити, щоб бізнес можна було легше вести, але цього мало, тому що якщо не буде людей, бажання заробляти і йти на цей ризик, і наймати інших людей, ну, тоді ми знову повертаємося до великих підприємств. Я не буду згадувати про це дослідження, можете подивитися Financial Times, там інші джерела. Якщо треба, я можу скинути там, щоб Twitter, щоб він тут засвітився. Там просто 10 характеристик. Легше на конференції говорити, звести це до 3. Я згадаю про 3. Це з іншого дослідження. Емі Джулес з чоловіком Розенберком можна звати. Досліджували хороші, успішні меншини в Сполучених Штатах. Слизькувата тема, тому що можна зійти в расизм. І тому я буду намагатися, і вона в своїх дослідженнях, і відповідно, що я також говорячи про це, будемо намагатися весь час думати, які є речі універсальні. Так? Які є речі універсальні? Я почну там 1, 2, 3, я почну з другого, потім зрозумію, чому. Друге є те, про що, власне кажучи, ми і почали, і ми тепер маємо цю ситуацію в країні, відчуття небезпеки. Ми почали тут, я по суті, я насправді несвідомо це зробив, а потім подумав, що це можливо був трошки хід, коли я сказав, що через 50%, через 20 років 50% робочих місць не буде. Це створення відчуття небезпеки. Ми років 20 жили занадто в безпечному середовищі, ми думали, що навколо всі одні друзі, брати і все решта. Ну, хоча деякі інші країни в цей час суттєво збільшували витрати на оборону, причому обидва наші сусіди, і західний, і східний. Ну, я думаю, що ми тепер змінили, зрозуміли ситуацію, змінилися, і це добре, тому що це нас групує. Ми говоримо про те, що ми маємо це, нам пощастило з сусідами, бо ми знаємо, яку сторону намухатися з однієї сторони, а з іншої сторони наш сусід нас підштовхує до сторони. Так що нам в цілому пощастило з сусідами. І між іншим, там іще одна річ, я до неї повернуся, коли буду говорити про першу рису. Значить, перше, і це воно в людей повинно бути не тільки зовнішньої військової небезпеки, хоча вона є небезпека навіть, очевидно, не тільки для територіальної цілісності країни, для незалежності країни. Є оця небезпека, чи моє робоче місце залишиться чи ні. Чи я є достатньо кваліфікований, чи я є достатньо компетентний. Більше, я говорю зараз про деякі свої також там переживання протягом останніх 3-4 місяців. Там абсолютно, ну, нова сфера для мене, державне управління, там ніколи не був в державній службі менше ніж 4 місяці. Якщо порівняти там з моїми колегами, керівниками, які там вже 14 років, відмінність відчувається, це очевидно. Воно підштовхує, це хороша річ. Третя річ дуже важлива, і ви про це говорили, панель про це говорили, практично кожен виступаючий. Емі Чуа це називає контроль імпульсів своїх. Контроль імпульсів. Короткотермізм, орієнтація на короткотерміновий прибуток, мені цікаво, яка на вас обходила, щоб не назвати речі своїми іменами, як вона це називала прагматизмом, там, іншими якимись. Корупція це називається, а не вас. І ви це добре знаєте. Ну, читаючи статті.
І це імпульс, з яким треба боротися. І очевидно, що суспільство ставить якісь свої перепони. Між іншим, я також повинен сказати, що тут говориться про довіру, недовіру. Я за останні 4 місяці став набагато менше довіряти людям. З того, що я бачу навколо там, себе там, я там кожен папірець, кожен документ, я як мінімум тепер я навчився їх трошки групувати, як мінімум, тому що вони ж майстри, вони ж закладають ці папірці, ну коли в тебе там під 200-300 підписів, там номер 78, ну ти вже втрачаєш пильність. А воно не ставиться першим. Такого типу речі. Контроль імпульсів. Контроль своєї лінії, контроль своєї гордині, контроль короткотермізму, контроль популізму, якщо говорити про суспільні речі. Тому що легко сказати про державну, тож таки, державну безкоштовну освіту, державну безкоштовну медицину дуже легко говорити. Забезпечити. Уряд забезпечити. Ну хіба що, якщо там Міжнародний валютний фонд буде продовжувати нас фінансувати. Тільки цього не буде очевидно. Тому що у них там з часом теж гроші закінчаться. І здача закінчиться також. Можна це в твіт не ставити, так? Третє, в моєму списку, але вам відчуваю, це перше, я це закінчую. Відчуття вищості. Як не дивно, відчуття вищості. Так? І отут, я кажу, тут є трошки слизька тема, тому що деякі національні групи, деякі расові групи будуються від своїх корінь, ми є вищі, тому що у нас там 3000-літня якась історія або якісь інші речі. От знову ж таки, що нас вчають обидва сусіди? Між іншим, це в них є. І на Заході, і на Сході. Але я би тут більше дивився на нашого західного сусіда, тому що за 20 років, так як вони, навіть не за менше, за 10 років, так як вони змогли себе поставити в Європейському Союзі, і зараз знову ж таки одна з моїх зустрічей цього ранку, це те, що давайте через Польщу виходити на масивні гроші, які є в Євросоюзі. І вони позиціюють себе як місток. Радик Сікорський, мій друг, і ще декілька, Туск, прем'єр, претендують зараз на найвищі посади в Євросоюзі. Після скільки? Після 10 років в Євросоюзі? Це неймовірно, розумієте? Але на основі чого це будується? На основі того, що польські нації там більше років, ніж якісь інші нації? Ні. Це расизм. А на основі чого це базується? Це базується на тому, що 20 років успішних реформ. 20 років успішних реформ. Тобто нам треба 20 років успішних реформ, справді робити дисципліновано, це вже знову ж таки контроль імпульсів, дисципліновано робити справжні реформи. І ми можемо вийти туди, що ми суттєво більша країна. Це хороший показник, це хороший маяк, це хороший приклад. Я скажу ще одну таку річ на завершення. Це теж людський капітал і це теж контроль імпульсів. Я одному своєму польському другу професору розказував про іншу націю, яку я захоплююся, між іншим, з тим самим track record, якщо говорити, з такими самими успіхами протягом останніх 20-40 років, і це південнокорейців. І ви знаєте там про одного свого друга, який не мав за все життя жодного вихідного. І мені цей польський професор каже: Павло, ти знаєш, яка є друга нація, яка працює, яка має найбільшу кількість годин згідно з дослідженнями? Кажу, німці? Каже, ні, поляки. Тобто він каже англійською фразою, англійською мовою фразу таку: we work like dogs. Ось і весь людський капітал, перепрошую. Work like dogs. В хорошому цього слова. Like horses. Очевидно, що треба дивитися за своїм здоров'ям. Очевидно, що ці результати пізніше дають європейську охорону здоров'я. Рівень, європейський рівень охорони здоров'я. Звичайно, що сюди треба заводити мережеві госпіталі, які можуть дати сюди менеджмент. Це ще одна річ, якої нам також панель про це говорила, нам не вистачає управлінських здібностей. Нам не вистачає трошки глобального погляду, це що мають і поляки, і росіяни, те, що можна вчитися ними. Оці риси нам потрібні в людському капіталі, на мій погляд, в додачу до тих речей, про які говорили панелісти. Я дуже дякую вам, успіху і до наступних зустрічей. Подумати над бджолами і потім подумати, а давайте зі школи також подумаємо, як потім перетворити це вже в практичні інструменти, які є. Добре, тому що ж цей розрив, це поганий менеджмент, це неправильно. Нам потрібно і в школі є ресурси, є радники, кваліфіковані і досвідчені, які можуть це зробити. Дякую. Дякую.